починаємо нашу поїздку чергової місії «Схід», під час якої ми спілкуємося з різними підрозділами української армії на трьох основних напрямках – Луганському, Маріуполі і також Донецькому. В даний момент продовжуються провокації, які діють по вказівці російських кураторів. Одна ціль – максимально знизити потенціал України і заставити Україну сісти за стіл переговорів на умовах Росії. Не скажу, що такі важкі обстріли, але провокуючі обстріли і по цій позиції щодня відбувається. Щодня. Бачите, будівля витримала дуже багато тут прямою наводкою. Рятувала дуже багато життів. The main threat is sniper fire, drones and this kind of stuff. They use the drone with a bigger propeller, let's put it this way, and a mortar mine. To it, and it comes through across the border and drops this kind of mines. Бригада завжди в бойовій готовності, завжди готова зустріти ворога. Нам не треба там додаткові якісь інструктажі. Ми знаходимося географічно в півмісяці, берегова лінія йде, і вже по ту сторону у нас Таганрозька затока. Вже межа Росії йде. І от бойові кораблі Росії виходять в море і, так скажемо, грають м'язами, дивляться на нашу реакцію, які наші дії. Ми до цього готові. У нас для цього всі вогневі засоби готові, щоб відповісти навіть в море. Ми готові до ескалації, готові до нового витка бойових дій. Ми виконуємо всю задачу, наскільки нас хватить нашого потенціалу. Кожен наш підрозділ є право застосовувати зброю самостійно по рішенню відповідного командира на місці, коли це загрожує людським життям чи втраті відповідного положення. В основному це ми беремо основу – це людське життя. Це повністю професійність наших військових, які вже спокійно, холоднокровно реагують на кожний обстріл, ніколи не піддаються паніки, відповідають реально, коли це потрібно. Ви вже бачили вчора молоду зміну, яка росте. Ці люди, які поступали вже після 2014 року, вже коли вони розуміли, що вони підуть на війну. І це зараз молоді офіцери, велике майбутнє Збройних сил, нашими офіцерами і командирами, які можуть тільки пишатися. Це не радянські генерали. Це українські генерали, які теж, починаючи з самого початку війни, приймали активну участь і зараз керують Збройними силами. Відповідь ми даємо в разі явної нам небезпеки. Тобто на провокуючі обстріли їхні ми стараємося поменше реагувати. Victory is when we get our territories and our people there. We will get Lugansk, Donetsk, and we will get the Crimea. Україна зараз на форпості боротьби між комунізмом і цивілізованим світом. Якщо ми вистоїмо, то і далі є шанс людського світу. Якщо ми програємо, на цьому Росія не закінчить. Вся суть Росії – це війна, це захоплення інших територій. І на цьому вони живуть, як ті вампіри. Well, thank you so much for the invitation and the opportunity to join you on this trip. I have to say, as a journalist who's been covering the war for 7 years, I've never had the opportunity to visit locations along the entire length of the front line in one trip. And I think that by doing this, I have an incredible opportunity to both gain an understanding of the conditions of the war today,
and also to observe firsthand how the Ukrainian military has evolved. And I can't wait to tell that story and to transmit it to the rest of the world.